Аграрії Тернопільської області уже засіяли ярими зерновими культурами понад 240 тисяч гектарів. Це 100% від запланованої площі. Зокрема, посівна площа кукурудзи на зерно становить майже 119 тисяч гектарів, гречки – майже 9 тисяч гектарів, сої – 87 тисяч. Також в господарствах регіону завершили посів соняшнику на 48 тисячах гектарів, цукрових буряків – майже на 19 тисячах гектарів. Нагадуємо, що загальна площа сівби ярих в області цього року склала більше 507 тисяч гектарів, що майже на 10 тисяч перевищує показник минулого року.